я звертаюсь до людей. Якщо ви стоїте, замерзнете, якщо будете рухатися, попадете в Європу. Окей. Ще поки немає нормальних підмістів, або в кишені. Тому від того, як зараз ви, це вони всі дають зараз трансляцію, і люди зараз приймають рішення і бачать, що тут прості люди стоять і чекають рішення. Рішення за Україну. Рішення, куди далі нам іти, на яку роботу, де вчитися. Не вертатися додому і думати, як перебиватися з копійки на копійку, чи їхати в Португалію, чи десь підробляти. Там наші хлопці і дівчата важко працюють, повірте, не на найкращих роботах. Їх беруть там іноді на дуже-дуже важкі праці. Ми хочемо мати гідність в світі. Хай знає, що Україна має шалений потенціал, шалений характер, шалену енергію. І вже йдемо музику. Танцюй, Майдан! Ну, Майдан, не підійди! Студенти, може, навіть дещо трохи відставали. Так що, народ, не думайте, тут люди зібралися. У українців є драйв повні штани. Ей! 23:45! Майдан живе! Майдан живе! Майдан живе! Майдан живе!